Есть. Доброго дня, шановні луганчани. Питання безпеки і оборони регіону і країни в цілому потребує постійних ефективних рішень і постійного своєчасного реагування і завжди перебуває на контролі вищого керівництва держави. Сьогодні на Луганщині було проведено Раду оборони нашої області, в якій взяли участь всі силові та правоохоронні відомства і в тому числі районні адміністративні військово-цивільні адміністрації за їх потреби. Всі завдання були поставлені, в тому числі до мобілізації як мобілізаційного ресурсу, так і мобілізаційної техніки для забезпечення потреб наших військовослужбовців, для забезпечення потреб наших Збройних сил. Всі рішення сьогодні були ухвалені і направлені на місця для виконання.